Відповідно до розпорядження начальника Генерального штабу, головнокомандуючого Збройних сил України щодо проведення навчальних зборів з резервістами та військовозобов'язаними оперативного резерву другої черги з 28 серпня по 6 вересня 2018 року будуть проведені навчальні збори терміном 10 діб з управлінням та підрозділами бригади територіальної оборони, яку формує Харківський обласний військовий комісаріат. Керівництво територіальною обороною в Харківській області здійснює голова Харківської обласної державної адміністрації, а в районах області голови районних державних адміністрацій. Основу бригади складають управління бригади та 6 окремих батальйонів територіальної оборони, які формуються на базі Дергачівського, Куп'янського, Ізюмського, Лазівського, Зміївського, Чугуївського районів, які будуть виконувати завдання за призначенням на території Харківської області. Для формування бригади територіальної оборони відповідно до штатної чисельності буде призвано військовозобов'язаних оперативного резерву другої черги, категорія до 60 років, придатних та обмежено придатних за станом здоров'я, які не залучаються з різних причин на доукомплектування бойових частин, крім непридатних до військової служби осіб за станом здоров'я. Для призову будуть задіяні 34 районних військових комісаріатів міста Харкова та Харківської області. Оповіщення буде здійснюватись разом з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, через керівників підприємств, установ, організацій, де працюють військовозобов'язані. Територіальна оборона є системою загальнодержавних воєнних та спеціальних заходів, які здійснюються на всій території України або окремих місцевостях, крім тих районів або областей, де проводяться бойові дії. Бригада територіальної оборони є тактичне військове формування, яке призначається для виконання завдань територіальної оборони виключно, підкреслюю, виключно на території області. Завдання територіальної оборони, їх 5 основних завдань, і всі ці завдання будуть відпрацьовані під час навчального процесу з бригадою територіальної оборони. Це підтримання правового режиму воєнного стану, охорона та захист державного кордону, забезпечення умов для надійного функціонування органів державної влади, органів військового управління, охорона та оборона важливих об'єктів та комунікацій і боротьба з диверсійно-розвідувальними силами. Хотів би підкреслити, що всі військовозобов'язані, які будуть залучені до проведення навчальних зборів бригади територіальної оборони, будуть забезпечені всіма видами майна, це речове забезпечення, засоби індивідуального захисту та інші, і будуть здійснювати навчальний процес або підготовку в нормальних побутових умовах. Можливо, під час проведення навчальних зборів хтось із військовозобов'язаних виявить бажання підписати контракт з тою військовою частиною, починаючи з 2019 року. Мінімальне грошове забезпечення рядового составу Збройних сил України буде складати 15 тисяч гривень. Учбові збори, на них розповсюджуються всі гарантії соціальні. Це, в першу чергу, медичне забезпечення в закладах Збройних сил України. Друге, збереження середньої заробітної платні робочого місця, виплата всіх грошових компенсацій, це добові і інше. Безробітним військовозобов'язаним виплачується одна мінімальна заробітна плата, яка передбачена законодавством на сьогоднішній день. Відносно військовозобов'язаних керівників установ, підприємств, організацій, які не виконують обов'язки законодавчої бази, значить, розповсюджується і адміністративна, і кримінальна відповідальність.